Ліна Костенко, відома українська письменниця. Народилася 19 березня 1930 року в місті Ржищеві у родині Василя Григоровича та Зінаїди Юхимівні Костенків. 1936 року родина приїхала із Ржищева до Києва. 1937 до 1941 року навчалася у школі номер 100, що містилася в селищі на Трухановому острові. Школу спалили у 1943 році разом з усім селищем. Саме цій події Ліна присвятила вірш «Я виросла у київській Венеції». Потім навчалася у середній школі номер 123 на Куренівці. У 1945 році школу відвідав нарком освіти УРСР Павло Григорович Тичина, якому учениця подарувала свою рукописну збірку. Перший вірш Ліни було опубліковано у дитячій газеті «Зірка» 1946 рік. По закінченню школи навчалася у Київському педагогічному інституті, а згодом у Московському літературному інституті імені О.М. Горького, який закінчила у 1956 році. У шлюбі з інститутським однокурсником польським письменником Яжияном Пахльовським. А 18 вересня 1956 року народила доньку Оксану. Вдруге одружилася з українським кінознавцем Василем Цвіркуновим, керівником Київської кіностудії імені Довженка у 1960. А 28 травня 1969 року народила сина Василя. Вірш Ліни Костенко. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.